Ввечеріло, а десь з секретних гаражів виїхав ось такий Т-5 військово-морському камуфляжі. Кузов пофарбовано, а на вікна нанесена перфорована плівка One Vision. Ми вважаємо, що саме так має виглядати автомобіль для військово-морських сил України. Дехто вважає, що це схоже більше на зимовий камуфляж і може бути теж правий. Питання побажання, зауваження. Приймаються. А якщо ви під відео знайдете посилання на банку від Монобанку, значить ми знову збираємо кошти на підготовку чергового авто для ЗСУ. Разом ми сила.